весело у нас. Ми Новий рік зустрічаємо. Усіх, хто в залі є в цей час, ми гаряче вітаємо. З Новим роком, друзі любі! Я хочу вас привітати. Щастя, радості та миру всім присутнім побажати. Новорічне свято розпочать пора. А де ж наша дітвора? Хай поспішає там до ялиночки малята. Блискайте, гості, на свято! Я там стою.
ми танцювали. Ми з вами танцювали, нам так стало весело, і наша ялиночка розвеселилася. Чую, хтось іде до нас. Хтось поспішає. Десь нема дідуся Мороза і Снігуреньки, мабуть, це вони поспішають до нас на свято. А ну давайте подивимося. Дітки, я бачу, що ви вмієте і плескати, і тупотіти, і стрибати.
давай пошукаємо Снігуроньку, де наша Сніжиненька? Пошли, кореспондент, пошли. Сніжинка – це не проста, а чарівна. Вона може творити різні дива. Снігуронька, а вона може перетворити наших малят на зайчиня? Звісно, може. А давайте, дітки, ми спочатку з вами заспіваємо пісеньку про зайчиків, а потім наша Сніжиненька почаклує, так? І перетворить всіх діток маленьких, хлопчиків, на зайчиня. Заспіваємо пісеньку про зайчика? Так. Встаньте на ніжки, будемо співати пісеньку. Завітає нас і святом привітає. Заспіваємо пісеньку про дідусю.
Давайте встанемо на ніжки, заспіваємо пісеньку «Ішов мороз». Давай.
голосно, давай. Голосно. У нас ялиночка зелена, гарні іграшки на ній. Молодець. Дідусь, бачиш, плескає тобі в долоньки. А ще Вікуся знає свій віршик. Ми сьогодні... Голосно кажи. Голосно кажи, дідусе, ми сьогодні... Ми сьогодні сіліся, але сьогодні рік новий. Бо сьогодні рік новий! Молодець! А ще у нас готував віршик Олексійку. Я можна я дідусю розкажу за нього, так? А тільки мені допоможе. Всі прийшли на наше свято. Білочка і зайченята, і ведмедик, і лисичка. Будемо разом веселитися. Поплескайте бігом. І поспіхом. Гарні віршики розказують, так? Снігуренька, давай знову почакуємо, не хвилюйся. Почакуємо. Тебе є сніжинка? Чарівна? Давай знову почакуємо. Зараз ми побачимо, на кого ж перетворить сніжинка діточок наших. Ану? Один, два, три, сніжинко, два твори. Що ж це вона начакувала, наша снігуренька? Вона ж чарівниця, моя школа, так? Ви ж мене боїтесь? Ні, я добрий дідусь. Я думала, сніжинонька перетворить наших малят ще на когось. А це що? А це якийсь кошик. Що? Брязкальцями. З брязкальцями. А брязкальця в нас які веселі. Ми хочемо погратися з ними? Так. Брязкальця дзвіною, дзвінки у нас, бачите, як дзвонять? Весело. Ми пограємо дідусею Морозу. Да? А що, ви вмієте таке робити? Вміємо. Ми влаштуємо зараз веселий концерт. Я люблю концерт. Оркестр. Stop.
намело. Скільки у нас снігу намело. А гра називається «Сніжки». Так, дітки, почекайте. Ми зараз з вами будемо грати з дідусем Морозом «Сніжки». Я сідаю. Ми будемо підходити, брати сніжок і кидати на дідуся Мороза. Будете так? Пам'ятаєте, ви зі мною гралися? Пам'ятаєте? Кидали на мене сніжок. А зараз будемо на снігурку на дідуся Мороза кидати. А ну, хто спритніший, швиденько ви пройдете. Ось, дідусь, я почну, мабуть, на тебе кидати. Ось так, кидай на дідуся, кидай. Ой, дідусь. Ви бачите,